Два на мінус чотири. Щось зависло. Це урок математики учнів 9 класу під час дистанційного навчання. Згідно з новим санітарним регламентом для шкіл, онлайн-заняття в дев'ятикласників може тривати не більше 25 хвилин. За цей час Лариса Петрівна пояснює учням новий матеріал. Решту часу навчального заняття учні працюють вже без комп'ютера, виконуючи різні завдання. Маємо працювати дуже швидко через те, що з 9 класом, наприклад, ми максимум можемо працювати 25 хвилин, так за такі 25 хвилин по максимуму мусимо зробити декілька вправ. Але ми в класрум закидаємо іноді відео, там якісь фотографії, даємо домашні завдання, даємо, кажемо, з яких можна працювати з підручником, яким, які номери, який пункт мають діти опрацювати. І вони працюють. В основному підключається приблизно 5-6. Я вам скажу, що молодші класи набагато більше підключаються. Старші трошечки можуть працювати самостійно, і тому вони не всі підключаються. Часові обмеження для безперервної роботи з комп'ютерами під час дистанційного навчання встановили, аби уникнути ризиків для здоров'я школярів, кажуть в управлінні освіти. Відтепер тривалість онлайн-занять з учнями залежить від їх віку. Для учнів перших класів це робота має бути не більше 10 хвилин, других, четвертих – не більше 15. Сьомих, восьмих – найбільше 20, і восьмих, дев'ятих старших класів – найбільше 25 хвилин. Попри нові реалії навчання в онлайні, значно більше часу з гаджетами діти проводять якраз поза уроками, кажуть лікарі. Як наслідок, це призводить до численних проблем зі здоров'ям. Якщо ми вже не тільки навчання зачіпаємо, а й побутові моменти, то негативний наслідок те, що діти, які багато часу проводять за гаджетами, це є і малорухливий спосіб життя, це є ризик виникнення ожиріння, це є порушення постави, погіршення зору, це порушення сну може викликати, це є, розвивається залежність від гаджетів. І тому батькам треба працювати з дітьми і більше їм уваги приділяти в спільному проведенні часу. Під час дистанційного навчання лікарі радять робити гімнастику для очей та руханки між перервами, а після уроків більше гуляти на свіжому повітрі. Батькам же радять для дітей встановити часові обмеження користування гаджетами.